19 квітня українським силам вперше в історії вдалося збити стратегічний бомбардувальник Ту-22М3, і вже ми бачимо офіційно від російської пропаганди, від їхніх там воєнкорів і тих, хто пише про війну, визнання того, що загинуло 2 пілотів, а не 1. Бо спочатку була інформація про те, що усі члени екіпажу, їх було 4, вдало катапультувалися і нібито вижили після збиття цієї тушки. Ось як вона падала красиво, власне, над Ставропольським краєм. Збили, як ми знаємо, цей літак на дистанції 308 кілометрів. Це точні дані вже від очільника Головного управління розвідки Міноборони України Кирила Буданова. Засідка тривала приблизно тиждень. Вичікували, коли цей літак вийде на необхідні рубежі, досяжні для ураження українською ракетою, що і вдалося зробити. Унікальна абсолютно операція. Росіяни не чекали такої точності, влучності, ну і витримки з боку українських і повітряних сил чи всіх спецпідрозділів, які були долучені до цієї операції, бо її деталі не розкриваються, скажімо так. Знаємо попередньо, що, ймовірно, українці застосували ракету із комплексу С-200, модифікованого комплексу ЗРК, який якраз і влучив по цьому літаку. І ось, хоча спочатку заперечували втрати росіяни людські з числа пілотів, льотчиків, екіпажу цієї тушки, тепер уже зрозуміло, що загиблі є і не 1, а 2. От уже якраз написали про те, що знайдено тіло іще одного льотчика чи члена екіпажу, який не загинув внаслідок збиття цієї тушки. Попередньо росіяни визнавали вже поступово, так визнали загибель 1 із 4 членів екіпажу, тепер уже про 2 йде мова, ще 2 нібито госпіталізували і вони вижили. Ймовірно, з травмами, часто приземлення після от таких, скажімо так, інцидентів, та навіть після того, як вдалося катапультуватися, буває жорстким і не завжди там живими, здоровими виходять з такої ситуації льотчики. От росіяни і втратили 2 своїх таких пілотів, а це важливо, тому що це цінні кадри, яких треба довго готувати. Це не мобі, їх можна, значить, добирати постійно пачками кожного місяця. Отака у нас ситуація, власне, по збиттю цієї тушки. Це вже фактично підсумкові, я думаю, події. Ну, до нового збиття, тому що явно воно буде не останнім.